Всіх щиро вітаємо. Це друга частина інтерв'ю з Вадимом Олрейном. І якщо ви не дивилися першу, то спочатку подивіться початок даного інтерв'ю. А для всіх, хто вже бачив, приємного перегляду і продовжуємо спілкування із тренером Наві. Скільки, на твою думку, заходу треба часу, щоб от вийти на нормальні позиції саме західному світу PUBG? От ви зараз шості, долучилися ВП до вас, європейський склад їх. До цього ви були соло на шостому місці, ну і другий ви виграли, і, здається, нікого більше не було, да, з європейських команд в першій вісімці. Ну, умовно кажучи, Азія жорстко так попереду саме в форматі ТПП. Всьому можна навчитися, ви це доводите, і ВП доводять це, що всьому можна навчитися. Скільки, на твою думку, треба часу на це все? Чи буде відрізнятися наступна фаза PGS від того, що ми бачили саме по балансу сил? Я думаю, вже на наступному ПГСі в травні точно мають включитися Twisted Minds. Тобто вони грали з заміною, це 25%, це дуже багато. Тобто один гравець з 4 в PUBG – це дуже серйозний даунгрейд, якщо треба замінювати. Відповідно, вони теж шукають адаптацію, це видно в їх плейстайлі, але я думаю, що в травні ми побачимо вже звичних Twisted Minds, і от вони доєднаються до Європи, скажімо так, в плані результатів. А що по Фалконах ти можеш сказати? Тому що, на мою думку, їх зірка потроху вже з небосхила падає. Чи немає в тебе такого вайбіку? Скажімо так, найсильніша сторона Фалькон завжди була це їх комунікація якраз. Якщо послухати їх тімспіки, вони дуже багато говорять, мабуть, найбільше з усіх команд в світі. Вони все роблять дуже командно, дуже тімплейно і разом. Що в цілому для ТПП є дуже важливим фактором. Тобто в ТПП дуже важко самому щось показати. Треба завжди взаємодіяти з тіммейтами і саме за рахунок командності вигравати ситуації. З іншої точки зору, Фалькон така команда, яка очікує, що на мапі щось станеться, і вони реагують на це. Тобто це не команда, яка нав'язує свій плейстайл, а це команда, яка майже з самого початку повністю адаптується під те, що відбувається на сервері. Це можна навіть побачити з того, що вони кожен турнір грають з різних лутспотів. Тобто вони тренують майже всі лутспоти, адаптуються і так далі. А в ТПП, на мою думку, зараз саме команди ще не вибудували стабільні плейстайли, якими вони будуть грати. Відповідно, адаптуватися до того, що роблять інші, важко, і краще нав'язувати свою гру. Подивимося, як далі буде розвиватися ТПП-сцена. Якщо все стане більш стабільним, вони розумні гравці з розумним тренером, я думаю, вони знайдуть плейстайл, який зможе привести їх до результатів. Якщо ТПП і буде надалі таким хаотичним, яким він є зараз, тоді, я думаю, команда Falcon може бути, зловити даунгрейд, скажімо так, дійсно, я погоджуюсь. Продовжу по інших командах, бо є дійсно пару достатньо яскравих моментів, які запам'яталися глядачам. Anyone's Legend – це наші нові антагоністи. Як так сталося? Ти казав, буде проблема з GNG, я пам'ятаю, а GNG ні для кого не стали проблемою взагалі. Салюта Сеула просто жаль дивитися, те, що ми бачили. Легенд не пускають в жоден з фіналів. Можливо, їм немає робити по тому скілу, який показували. Час покаже. Але от що з Anyone's Legend не так? По-перше, ми у них вирвали перемогу на другому. По-друге, кожен момент, кожні клатчі в фіналі, де нам важливо набирати очки, завжди там Anyone's Legend. Остання мапа гранд-фіналу, Anyone's Legend вас вибиває. На Ерангелі, де ми там якийсь феноменальний клатч зробили, де ми фореємів з будинку, здається, випушили. Anyone's Legend не пустив Спайро, 1 в 1 лишився. І всюди я бачу цих Anyone's Legend, і вони постійно є нашими конкурентами. Чому так? Ми фармимо різні споти. Ви, наскільки знаю, з ними нормально в Real Life спілкуєтеся. Чому? Я не хочу хейтити команду Anyone's Legend. Поясни мені, чому так відбувається. Це рандом. Немає насправді ніякої закономірності, і ми не граємо проти них, вони не грають особисто проти нас. Я думаю, що це рандом насправді. Але цікавий рандом, і
Я думаю, що вони нас вже трошки бояться. Це видно по цих ситуаціях, що коли вони розуміють, що вони залишаються в клатч-ситуаціях з нами, то у них вже ментально згадуються ці моменти, де вони програвали, і це може давати нам перевагу. А в нас навпаки вже є впевненість, що якщо ми проти Anyone Legend, ми можемо їх перемогти із складної ситуації. Ну так, ви теж вигравали достатньо клатчів. Ще по одній команді питання. Мене, як глядача, вона вразила, ця команда. Та, я не є її шанувальником, не є шанувальником цього тега, думаю, як і ти. Але тим не менш, чому можна повчитися, на твою думку, у команди ВП? Бо таке відчуття, що вони іноді просто як уроки і лекції всім показують. От гранд-фінал був неймовірно показовим. Вони 2 тижні не були в фіналах, ніхто від них нічого не очікував, вони ледве туди прийшли. І потім в гранд-фіналі, мабуть, це те, що заради експерименту я хотів би і від Наві бачити, і глядачі теж. Щоб ми відірвалися десь там, знаєш, на 40 очок перед останньою мапою, щоб на останній мапі можна було вже чайок зробити, тістечка поїсти і подивитися, як пацани кубок піднімають. Такого я давно не пам'ятаю. Та й Глобал, да, ми вигравали скільки? 40 очок відставали, коли Глобал? 60 попередні? Да. Чому ВП це вдається і, на твою думку, в чому різниця? Ну не може їм просто перти з зоною, бо їм не перло, вони вибивали всі. В них були комфортні круги, але не можна сказати, що там їм повезло ні в якому разі. У них дуже схожий плейстайл на той, який зараз в нас. Тобто той плейстайл, який ми зараз будуємо, він, я б сказав, на 80% дуже схожий на той, яким вони грають. Але це не так, що ми там запозичили в них, це просто у них команда структурно схожа на нашу. Тобто у них індивідуально дуже сильні гравці, і вони можуть грати більш агресивно, більш ризиковано. І за рахунок якраз індивідуального скіла гравців, плюс у них дуже хороша синергія 2+2. У них 2 хорвата, які дружать і розуміються один з одним, і 2 гравця, які ще займали 2-ге місце на глобалі 2021 року за команду Heroic. Курексі і Бімі, вони грали за команду Heroic тоді, так. І вони, тобто це гравці дуже досвідчені і олдові, скажімо так, які давним-давно разом грали і вже показували результати. Це можна сказати щось як салют із Сеул в цілому. Відповідно, у них дуже гарна синергія. 2 попереду, 2 позаду. У них є тімплей, є комунікація і агресія. Вони 2 тижні теж не виходили в фінали, і це показник якраз ментальності. Я думаю, що це більше саме через те, що вони занадто сильно в себе повірили. Їм потрібен... Ти їх очікував, да? До турніру ти їх очікував в фінальних стадіях? Бо для мене теж здивуванням було, що вони нікуди не потрапили перші 2 тижні. Достатньо. А вже ж, є розуміння, що команда скілова, плейстайл їх під ТПП підходить, вони вже мають досвід, вони мають комунікацію, у них все є. Тобто, якщо порівнювати з нами, нам ще треба час, нам ще треба синергія, нам ще треба працювати, нам ще треба бустіка реалізовувати, Артему треба більше досвіду, більше інтеграції в свою роль. Він молодий, перспективний ще гравець, якому ще треба реалізуватися. В них вже готові всі 4 гравці, всі на своїх позиціях, всі на своїх ролях і гарний плейстайл підходящий. Тобто раніше вони грали теж через сенди, виживали, намагалися там на плейсмент зіграти. Зараз майже вони так не грають, вони приймають файти, видограють їх і на цьому реалізовуються. Це така команда зараз, яка не дозволяє помилок. Якщо порахувати, ми дивилися після цього фіналу третього тижня, що ВП якраз в другий день набрали основні свої поінти. Тобто перший вони зіграли щось на 20 з чимось, тобто небагато. А от саме другий день, по-моєму, 60 або навіть ближче до 70 вони поінтів. За 90 перевалили, да. Так, тобто за 5 мап вони набрали 60 або 70 поінтів, це просто дуже багато. Я знаю, 53 за 2 можна набрати, тут просто аби було. Є таке. А можна і 3 за 3 набрати. А можна і 3, так. Відповідно, вони набрали поінти в тих мапах, де ми мали набирати поінти.
Це Рондо, я згадую точно. Якщо ще більше подивитися, я думаю, там ще більше буде. Тобто вони, ну як я сказав, вони карають тебе за помилки. Тобто, якщо ти не будеш набирати, там в PUBG дуже сильно працює як в футболі. Не забуваєш ти, забувають тобі. От тут так само поінти кудись підуть, вони не можуть згоріти. Якщо ти їх не набираєш, набере хтось інший. Але якщо ти набираєш, то у них треба віднімати. Тому, якщо б ми другий день зіграли без помилок або з меншою кількістю помилок, я думаю, що можна віднімати у них поінтів 20-25, і нам ці 20-25 додавати. Розумієш? Виходить зовсім інша картинка по таблиці. Вони такий складний опонент, але у нас є все для того, щоб за майбутні там півроку, десь за півроку, я думаю, можна стати вже на одній лижі з ними і конкурувати кожен турнір. Мабуть, останній блок питань по тому, як хлопці поставилися до перемоги. Хотів спитати. Цей майндсет мені зрозумілий, але от обидва гравці, Хакаторі і Феєрист, сказали, що для нас це маленька перемога на PGS 2. Я просто нагадаю глядачам, що року скільки? 1,5-2 роки не було жодного кубку, жодного турніру, ви не вигравали, принаймні глобального такого великого. Але от я дивлюся, що якось або це для краси було сказано, або на повному серйозі хлопці так вважають. Пояснити мені, що значить маленька перемога і про які тоді амбітні речі ви розмовляєте десь там у себе в кулуарах, чи окрім Глобалу і ЄВЦ для нас інші турніри це якби мілкувато. Що ти думаєш? От що про майндсет хлопців можеш сказати? Маленька перемога, бо формат новий, і по факту перші 2 тижні це кваліфікаційні раунди на 3-й тиждень. Насправді для нас досить дивно було те, що 3 тижні піднімають кубок, і по факту кубок 3-го тижня ніяк не відрізняється від кубку 1-го тижня. Тобто 3-й тиждень він просто більший по призовим і по поінтах для Глобалу та ЄВЦ. Тому, скажімо так, в нашій парадигмі зараз команди перші 2 тижні – це кваліфікаційні раунди, а не повноцінні окремі турніри. А от переможець 3-го тижня – це вже більш така історія. Тобто, як раніше PGC було. Так, PGS, там 15 PGS. ігор на 3-му тижні. Це більш чесно показує, більша дистанція, щоб дійсно довести, хто сильніший. Там треба кваліфікуватися туди, працювати 2 тижні на те, щоб туди вийти. Тобто, по факту, це прям гранд-фінал ПГСу. І там має підійматися кубок. А перші 2 тижні, на мою думку, мають бути просто як кваліфікація. Так, на поінти, так, з призовими, але без цього селебрейшену, трофеїв там, і так далі. От, тому у нас не було задачі вигравати перші 2 тижні. Перші 2 тижні сприймалися як кваліфікаційні раунди, треба зіграти якомога краще, набрати поінти для того, щоб показати результат на 3-му тижні. І коли ми виграли другий, ми по факту як виграли квалу в своїй голові. От тому така реакція, думаю. А так, трофей от 3-го тижня – це дуже серйозний трофей, і якщо ми його виграємо, то я думаю, це вже буде не маленька перемога. Наступний, наскільки я розумію, теж в Кореї, наступна серія ПГСів пройде. Чи ви нормально так поріднилися з цією країною? Бо за останні 4 місяці ви вже не вперше там буваєте, і ще за місяць туди полетите. Як вам загалом Корея? І чи нормально вам в цілому от в тому просторі? Мені Корея подобається. Корея дуже розвинена країна. Цікаво бачити, як працюють речі в розвинених країнах першого світу, якщо так можна сказати. От, і там дуже все організовано, дуже все вічливо, приємно і цікаво. Але з точки зору проведення турніру, це не найкраще місце. Бо є дуже багато нюансів, просто банальних від зручності. Там дуже низький рівень знання англійської мови, важко зорієнтуватися, вирішити якісь питання, там організувати практис для команди. Банально навіть замовити їжу. Потрібні документи корейські, телефонні номери корейські, проходити ідентифікації і так далі. Тобто все складніше. От. І
Навіть Apple Pay працює не завжди. Тобто і деякі карти банківські може не прийматися. Тому є такі проблеми. Як будете проводити ці тижні підготовки? Як у вас? Просто практиси, скріми, чи можливо щось зміниться? От просто найближчі плани. Да, найближчі плани у вас. Чи ви граєте ще турнір, який буде, не пам'ятаю, здається, 20 квітня? Розкажи просто, які плани у Наві, де нам дивитися. Ну, я маю на увазі, які турніри можемо зараз ще побачити з вами до ПГСів наступних. Наступний турнір – це регіональний турнір в онлайні, PEG Spring, якщо я не помиляюсь, він так називається. І грати ми маємо або 16 або 17 числа, там залежно від груп, якщо я не помиляюсь. По-моєму, 17 числа у мене записано. Ось, зараз у нас короткий відпочинок, буквально цей тиждень. Треба зробити ресет в команді, треба відпочити трошки, налаштуватися на роботу наступну. З понеділка ми почнемо вже тренування. Для нас цей регіональний турнір насправді дуже важливий, тому що він дає кваліфікаційні поінти окремі на глобал. Так само завжди вийти на глобал простіше з регіону, ніж з інтернаціональних турнірів. Відповідно, ми зараз отримали вже досвід ТПП, маємо унікальні знання, унікальні стратегії, і у нас є бажання регіональний турнір зіграти максимально якісно, щоб реалізувати ті напрацювання, які ми робили і навчилися чому в Кореї. Чи встиг ти послідкувати за тим, як розбіглися твої діточки з-під твого крила? От, зокрема, про сусіда хотів поговорити, він буде грати цей п'єк. Чи дивився ти за його оргою, чи дивився ти за їх складом? Бо це, умовно кажучи, друга команда, за яку будуть вболівати, бо це от команда там з 3 українців, плюс грузинського гравця і Мелмана. Ну, ти всіх знаєш, ти всіх тренував. Знаю, да. 4 гравця як Снаві. Що з них, на твою думку, виросте? Чи буде це конкурентом в регіоні, чи важко буде грати проти цієї команди? Якщо ти дивився за ними. Одним оком я дивився, так детально не аналізував, бо у нас роботи вистачало, але так, цікавлюсь, слідкую. Ну, вони там топ-2 були на квалах до ПЕКу, наскільки я пам'ятаю. Проти FaZe боролися постійно. Там екс-FaZe, 2 людини з фейзів. Команда потужна, точно, за стрільбою. Діфікс вміє стріляти, сусід вміє стріляти, Сашко стає так само, індивідуально гарно грає. Мелмана я знаю давно так само, він досвідчений капітан. Я взагалі завжди казав, що після перемоги на Глобалі Мелман мав продовжувати грати, якось цей період випав. Знання вони не втрачаються, тобто досвід він все ще актуальний. Я думаю, що його досвід зараз буде видно, коли є просто 3 талановитих молодих гравці під його керівництвом. От, відповідно, я думаю, що вони будуть грати добре, тобто вони будуть точно в топі Європи, може десь 5. Спокійно так можуть грати, показувати результати, і все залежить. Все в їх руках. Думаю, у них може все вийти. Зрозумів. Дякую величезне, Вадиме. В цілому дізналися все, що хотіли, мабуть, навіть більше дізналися, ніж хотіли. Що ти порадиш просто від душі, що ти порадиш вболівальникам на TUS на цей рік? Я пораджу дивитися без виключення всі наші матчі, бо, як ми показали, можна 2-3 гри погано зіграти, потім щось неймовірне покажемо. Відповідно, не втрачати надію. Як і ми тепер розуміємо, що ми спроможні майже на все, і кожну гру можна виграти. Відповідно, бажаю побільше емоцій, побільше уваги до ігрового процесу нашого, і буде видно, як ми розвиваємося і будемо грати краще і краще. Добре, дякую тобі величезне. Нагадаю ще раз, це був тренер команди PUBG Вадим Алрейн, ну і Дмитро Чумаченко. Мене ви можете бачити на ком'юніті-кастах матчів на TUS. Тоді продовжуємо слідкувати за сезоном, вболівати за Наві. Ще раз дякую тобі за те, що виділив свій час. Ну і удачі вам в наступних турнірах. Дякую, Дмитре.